Україна звільнятиме Крим, як і інші окуповані території. РФ сама відкинула дипломатичний шлях. Про це йшлося на зустрічі першої заступниці міністра закордонних справ України Еміне Джапар з віцепрезиденткою німецького Бундестагу Катрін Герінг-Еккарт. Джапар згадала, що до Кримської платформи вже входять 60 країн світу. Але сценарій деокупації півострова тепер не лише дипломатичний. Однозначно, 24 лютого її задача була трансформована. Її мета – деокупація, але шлях деокупації і сценарії деокупації, вони наразі розширені, тому що коли країна потерпає від військової атаки, від військової агресії Російської Федерації, питання повернення Криму і шлях його повернення стоїть в контексті всіх інших територій, не як виключення, а скоріше, як всі інші території. Крим дуже на серці. Ситуація у Криму завжди була мені дуже близькою до серця. Мушу визнати, що з початку повномасштабної війни люди краще, ніж у 2014 році, розуміють, що означає окупація Криму. Крим також став символом боротьби за свободу та власну ідентичність. І для мене дуже важливо, що ми маємо боротися за повну територію України разом з Кримом. Катрін Герінг-Еккарт стала менторкою першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джеляла, якого незаконно ув'язнили росіяни. Німецька політик публічно представлятиме бранця Кремля. Українська дипломатка Еміне Джапар передала Герінг-Еккарт подарунок – картину від дітей кримськотатарських політв'язнів. Цей малюнок – це фактично церемонія кави, дуже традиційна церемонія. Якби ви прийшли в гості до мене або до будь-якого іншого кримськотатарина, перше, що вам запропонували, була би кава. І цей малюнок зробили в Криму діти наших ув'язнених. І цим нашою зустрічі я би хотіла передати вам це на знак вашої підтримки і великої-великої вдячності від всіх тих, кого ви підтримуєте. Російським колонізаторам доведеться забратися з Криму після його звільнення. Про це в ефірі чеського телеканалу ЧТ-24 розповіла міністерка з питань реінтеграції окупованих територій Ірина Верещук. Вона не має сумніву у визволенні окупованого півострова і анонсувала зміни у стратегії деокупації Криму. Верещук наголосила, що процес повернення у правове, інформаційне та соціально-економічне поле України почнеться це відразу після звільнення, а колонізаторам слід якнайшвидше забратися геть. Напросто ясно хапаємо, що на Криму ми чудово розуміємо, що там є українці, кримські татари й інші корінні народи. А є колонізатори з Росії, які приїхали колонізувати наш український Крим. У кращому випадку їм доведеться поїхати. Але якщо вони вчиняли злочини, то відповідатимуть за українським законодавством. Ті ж, хто хоче жити в єдиній державі, будуть інтегруватися у наш простір. Росіяни зазнають величезних втрат, але не припиняють спроби наступу на Лиманському та Бахмутському напрямках. У Генеральному штабі фіксують марні спроби просування ворога в районі Авдіївки, Мар'їнки та Вугледара. Ситуація там контрольована українськими оборонцями. Важче на найгарячішій ділянці Східного фронту – поблизу Бахмута. Гарнізон фортеці стримує натиск окупантів і дає росіянам тягла на підступах. Крити ворога – є чим, кажуть оборонці Бахмута. Українська артилерія полює за групами російських окупантів, які намагаються просочитися в місто. Час вони не використовують техніку, вони використовують людей. Ну, закидують, так сказати, великими масами. Для того, щоб пробити оборону. Потрібно їх вибивати, ну, над цими працюємо, ну, це дуже важко. Вони можуть перебивати в інші хатини. Опять же, треба перенаводити артилерію, шукати, вибивати. Велика смуга фронту. Працюємо постійно. Всього вистачає, артилерії вистачає, нормально. Обстановка стабільна, тяжка, але контролювати.
постійні бої. Ви самі чуєте, що відбувається, постійні обстріли міста. Проте місто під повним контролем української армії. Ведуться бої на околицях. Ворог постійно намагається зайти в саме місто. Проте наші бійці дають йому гідну віць. Ціна, бодай, незначного просування росіян не цікавить. Усе, що може тримати зброю, вони кидають у м'ясорубку боїв за Донеччином. Так, в районі Новоіванівки Луганської області облаштовано ще один військовий шпиталь. На лікуванні перебуває близько 100 російських військовослужбовців. Ступінь важкості поранення зазвичай занижують та не обліковують у медичних документах. Після надання мінімальної допомоги відправляють на передову. Багатодітна родина кримсько-татарського воїна Асана Сейдаметова не залишиться без підтримки. В цьому упевнений депутат Одеської обласної ради Фівзі Мамутов у коментарі телеканалу АТР. Відомо, що родина загиблого воїна після евакуації з Херсонщини живе у 20 кілометрах від Одеси. За словами Мамутова, триває робота над тим, щоб родина Сейдаметових поліпшила умови життя і перебралася до обласного центру. Крім допомоги від держави та області, депутат облради Одещини розраховує і на підтримку активної кримсько-татарської громади Одещини. Громада кримських татар доволі таки згуртована. Є громадська організація кримські татари Одещини, яка намагається якомога найбільше там підтримувати Збройні сили України, воїнів і тим паче родини загиблих воїнів. І тому я впевнений, що родина Асана не залишиться без уваги. Ми будемо намагатися все зробити для, як це можливо, для спокійного і врівноваженого життя. Нагадаю, що кримсько-татарський воїн Асан Сейдаметов, розвідник з 28-ї бригади імені лицарів зимового походу, поліг у боях біля Бахмута. Його дружина з 4 дітьми та онукою зараз мешкає на Одещині у скромних умовах. І будь-яка допомога не буде зайвою. Демонтаж так званої Російської Федерації означатиме вирішення проблем. Це має усвідомити світ, вважає голова уряду Ічкерії Ахмед Закаєв. Він виступив на міжнародній конференції у Брюсселі щодо геноциду народів в імперській Росії. Йшлося про її перевлаштування після поразки у війні проти України. І Ахмед Закаєв наголосив, що народи Кавказу не припиняли боротьбу за відродження своєї об'єднаної держави. Ключовим у цьому вважає наближення перемоги України у війні та участь добровольців з поневолених республік. Она уже за свободу Ичкерии, потому что победа Украины – это залог независимости и деоккупации нашей страны. И мы это осознаем. Мы с 26 числа уже что-то делаем. Мы с 14 года, чеченцы находятся в Украине, в рядах вместе с украинцами отражают российскую агрессию. Это на самом деле реально и серьезно. И это не только ради победы Украины. Это и ради победы Украины, и ради торжества справедливости. Після поразки Росії там мають початися процеси, які звільнять людей, що так прагнуть своєї незалежності, вважає євродепутатка з Польщі Анна Фотига. Вона не поділяє занепокоєння багатьох європейських колег, які побоюються розвалу Росії через можливий контроль ядерної зброї новими державами. Депутатка вважає, що звільнені народи не захочуть нової війни. It's always fear of unknown. Це завжди страх невідомого, чогось страшного, над чим доведеться працювати. Звісно, я не наївна і знаю, що ймовірно виникне чимало проблем і серйозних. Як правило, світ боїться дестабілізації, але мій посил до міжнародної спільноти впродовж десятиліть такий. Кремлівський режим у сучасній Росії є загрозою для свободи у всьому світі.